Літературні посиденьки. В музеї мистецтв у Кропивницькому відбулась творча зустріч з письменницею Ольгою Полевіною. Поговорити про сучасні літературні тенденції та книги авторки зібралися її шанувальники та літературознавці. Ольга Полевіна є членкиною Національної спілки письменників України та очолює Кіровоградське літературне об'єднання «СТЕП». Друкуватися почала 20 років тому. Пише дорослі романи, оповідання, фантастику, а також публіцистичні статті, дитячі казки, п'єси та поезію. Нині в її творчому доробку 10 виданих книг, а ще десятки публікацій, надрукованих в авторитетних українських літературних часописах. Письменниця неодноразово була лауреаткою престижних літературних премій та конкурсів. Незважаючи на високі здобутки, літераторка не втомлюється й надалі писати на широку аудиторію. Під час зустрічі розповіла читачам про свої досі неопубліковані рукописи. Серед них 5 романів, збірка оповідань і документального художня проза про відомих композиторів. Видати їх власним коштом в авторки немає змоги, тож шукає видавництва або меценатів, які погодяться профінансувати друк. На випуск книги в кількасот примірників за різними оцінками потрібно від 50 до 100 тисяч гривень. Ну, кажуть, що я вмію писати просто, про складне, і багато людей з різних місць, які абсолютно незнайомі, кажуть одну фразу на одному диханні. І ви знаєте, я ніколи не про план не пишу, я пишу начисто, я ніколи не переписую і не дописую. Я можу редакувати стиль, там речення, коми, там може зайві якісь дрібниці, які не потрібні. Але весь сюжет, він от тягнеться ніточка, нащупати цей кінець і тягнути, тягнути. Я особисто перелистала майже всі її твори, перечитала, увагу звернула на її стиль письма. Особливо твори, які вони писали вдвох із Олександром Архангельським, сонети. Це чудові класичні речі, які не будуть мати часу. Це ті твори, які будуть сучасними завжди.